Сьогодні говоримо про те, як згенерувати собі під 37. Нині вже не треба звертатись до якогось бухгалтера, який там поможе вам розрахувати під 37. Треба просто зайти через Apple App на податки gov.pl. В Google взагалі можна написати «Твій EPIT» і вам вискочить цей лінк. Заходите туди, логуєтесь через логін gov.pl, через профіль «Зауфаний». Далі вибираєте «Злуш документи», «Злуш ПІТ». Далі вибираєте, чи ви індивідуально хочете, чи ви хочете з дружиною це зробити, чи з чоловіком. Клацаєте. І потім дружини треба буде чи чоловіка внести тільки номер ПЕСЕЛ і дохід за 2022 рік. Тобто ви складаєте під за 23, а дохід треба ввести за 22. І тоді клацайте «Затвердь». Там внизу буде написано, скільки вам до повернення податків, або, можливо, вам доведеться доплатити ще. Ну, таке рідко буває, але вчора я таке щось заповнював. Один злотий людина мусила доплатити. Не знаю, з якого приводу. Отже, клацаєте, затверджуєте, генеруєте PDF-документ. Питання закрите. Тобто, коли я бачу, чому я все це говорю, тому що бачу регулярно у різних групах, в соціальних мережах розлічу ПІТ. Та які розлічу ПІТ? Нині податкова це робить за вас. У разі, як виникнуть питання, ставте телефон за телефоном 730-150-901. Ще раз телефон 730-150-901.